Про економіку та інвестиції поговоримо зараз із Андрієм Гундером, президентом Американської торговельної палати в Україні. Доброго дня, пане Андрію. Олександре, доброго дня, слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, от в Україні війна, як змінився за ці майже 3 місяці бізнес? От наскільки бізнесу довелося підлаштовуватися під нові реалії? Олександр, по-перше, я всіх тісно хочу привітати з Днем Вишиванки. Мені пригадується прекрасна українська пісня, як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вийшла мені червоними і чорними нитками. Ми якраз повернулися з Вашингтону на днях, і міжнародний бізнес чітко дає сигнал, що він натхнений українцями, і він готується робити з ними бізнес після перемоги. Бізнес міжнародний зрозумів, що майбутнього для них в Росії немає. І це чіткий меседж, який ми доносили з першого дня. І зараз меседж є: робіть бізнес з українцями. Робіть сьогодні вже ці компанії, які продовжують працювати по всій Україні. І дійсно зараз замовлень все менше і менше. Це такі сектори, як і рекламні послуги, аутсорсинг, консультації. Багато міжнародного бізнесу може це дати сьогодні Україні, тому що це, що ми прогнозуємо, дійсно спад внутрішнього валового продукту около, може, до 50%. Тому готуються компанії, вже думають, як після перемоги, і ці плани треба робити прямо зараз, щоб коли після перемога буде оголошена, щоб не чекати тільки 3 місяці або півроку на плани, а зараз готуватися інвестувати у вільну, демократичну, процвітаючу Україну після перемоги. Ми бачимо з компанії, які сьогодні є, 87% готові. Готові брати участь у відбудові. Це різні сектори, але зараз найбільша перешкода, номер один проблема для економіки, яка дійсно Росія взяла за горло українську економію, просто душить, це питання портів. Ми бачили відео фотографії замінованого Чорного моря, і без Чорного моря, без доступу до Чорного моря, економіка України буде страждати дуже сильно. Тому треба дійсно перемогу, треба розмінування Чорного моря, щоб порти, особливо Одеса, Миколаїв на південному, на Чорному морі, могли запрацювати, і головні і імпорт, і експорт запрацювали. Соняшник, кукуруза, пшениця. І ми бачимо, що сьогодні на Заході розуміють, що Володимир Путін виконує економічний тероризм проти країн світу. Ми бачимо такі країни, як Ливан, в них 80% всієї пшениці з України. Катар, могутня енергетична країна, 65% всієї пшениці з України. І зараз це зупинилося. Тому питання портів – це є ключове, щоб відновити. Тому що альтернатива, яка зараз є, щоб залізницею, так, зараз там кілька сот тисяч тонн можна пустити залізницею через широку колію, тоді перенести на вузьку колію європейську. Але це як маленькою чайною ложечкою переносити. Треба дійсно, щоб порти запрацювали, це ключове. Але ще раз, міжнародний бізнес дивиться, готується, і буде він натхненним лідерством, він натхненим тому що в бізнесі дійсно лідерство і відповідальність – це надзвичайно важливо. І це, що сьогодні зробив і президент України, який визнаний дійсно на цілому світі як лідер номер один, які взяли відповідальність Збройні сили України. І загалом українці, це просто надихає весь світ, і це я дійсно відчув протягом цілого тижня, коли я був минулого тижня у Вашингтоні. Пане, скажіть, будь ласка, чи на вашу думку, чи витримає українська фінансова система випробування війною? Я би хотів дійсно підкреслити банківську систему. Так, сьогодні банківська система працює прекрасно. Завдяки чому? Завдяки цьому лідерству банки, які працюють сьогодні в Україні, багато хто цьому дивується.
коли розвідка Сполучених Штатів попереджувала, що буде вторгнення Росії, то одне з перших казали, щоб всіх була якась готівка, щоб була готівка і гривні, і долари. Сьогодні банківська система працює прекрасно завдяки і Національному банку, що дозволив, щоб дата-центри могли вивести з таких міст, як Дніпро. Деякі банки мали контакт кол-центри в Херсоні, але банківська система працює. Працює інтернет. Я інколи порівнюю, я зараз тут в Лондоні, в Україні інтернет під час війни працює краще, ніж в мирному Лондоні. Тому, дійсно, це компанії, які забезпечили гігантськими зусиллями, щоб запрацював інтернет під час війни, мобільний зв'язок. Тому компанії це бачать, і вони хочуть працювати з такими людьми, які дійсно надихають весь світ. І я думаю, що після перемоги ці компанії, які вийшли з Росії, тому що для них майбутнього в Росії немає, щоб вони якраз відкривали заводи, відкривали виробництво, відкривали компанії в Україні, і це якраз буде цей розквітання української економіки після перемоги. Пане Андрію, я дуже вам дякую, що ви приєдналися до нашого ефіру. Це був Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні.